відчувайте, уявляйте, фантазуйте. І все. День просто сильно емоційний. Сьогодні я розмовляю для того, щоб себе трошки заспокоїти. Емоційний це теж себе. Я так дивлюся і хочу, щоб щось мені таке там, ну як не можу надивитися, щоб щось таке в мені не як. Просто слухайте.
А до кого він? Це простір так утворив, творець, там, ну не знаю, як правильно сказати, що рідко буваєш в таких місцях, але вони, ну щось тобі таке відкриваєте, що ти не можеш навіть передати. Ну і знання ти получаєш, обмін інформацією, але щось таке є, що ти не можеш, це стан, його не можна описати. От. Відчуття їх не можна. Ну, можна приблизно там, але як. І у кожного воно різне. І дивись на той вогонь, на ті красиві квіти, на ці красивих жінок. Дивіться, людина теж бачила цей світ, вона переносила це пензлем своїм. Це для нас якби якась фантастика.